Зокрема, в нас зараз, оскільки хлопці, чоловіки призовного віку не можуть виїжджати, є певні теж все ж таки проблеми. Отже, загалом, загальна статистика, що 53% половина українців сьогодні не працюють, із них 60% – це саме молодь до 35 років. Чимало з них на фронті, але інші через заборону виїзду за кордон не можуть стабільно заробляти. Це і IT-сектор, і ті, хто просто виїжджали на заробітки робочих професій за кордон. Відповідно, чи потребує законодавство тут змін дозволити їм виїжджати? Я, якщо дозволити, дуже коротко по темі Херсону ще скажу. Ви знаєте, я особисто переконаний в тому, що у недалекій перспективі оці всі херсонські гуляльтери, які у своїх хворих фантазіях будують плани керувати регіоном і зараз кричать, що Росія там надовго, дуже скоро або будуть намагатися втекти у Російську Федерацію, десь там далеко у дальніх регіонах сховатися, або будуть сидіти за ґратами в українській тюрмі. Я впевнений в тому, що Херсон і Херсонська область буде деокупована. Зрозуміло, що ми не можемо називати зараз конкретних дат і способів, як це станеться, але я у цьому особисто переконаний і дуже хочу вірити, що це саме буде стосуватися деокупації інших українських земель. Стосовно молоді і взагалі ситуації в державі, я вам скажу, що насправді тут більше не законодавство, а діяльність Кабінету міністрів може вплинути і врегулювати цю ситуацію. Я думаю, що у даному випадку зараз ведуться дискусії стосовно дозволу виїзду окремим категоріям. Ви знаєте, що постановою було дозволено зараз це робити, наприклад, далекобійникам, які мають відповідну ліцензію. Можна виїжджати громадянам призовного віку і тим, хто попадає під мобілізацію, якщо вони займаються гуманітарною якоюсь місією або волонтерською. Або спортсменам, якщо вони входять, наприклад, у національну збірну і потребують там проведення зборів чи участі у міжнародних змаганнях. Але це досить вузька категорія населення. І фактично дилема зараз виглядає наступним чином. Якщо би піти ліберальним шляхом і зараз реалізувати одну з ідей чи пропозицій, які буває звучать у інформаційному просторі, що, наприклад, дозволити чоловікам виїжджати офіційно за кордон, якщо вони там сплатять певну суму за дозвіл на такий виїзд. Або дозволити, наприклад, тим, хто веде якусь форму підприємницької діяльності, виїжджати за кордон для того, щоб вони могли укладати контракти чи, наприклад, їхати на заробітки. Це одна сторона медалі. З іншої сторони, ці процеси можуть відкрити скриньку Пандори, коли, наприклад, процес стане неконтрольованим. І може бути ситуація, коли, наприклад, є вимога протягом якогось періоду повернутися, але що робити, якщо, наприклад, люди повертатися у зазначений термін не будуть? Або, наприклад, як пояснити тим, хто вже мобілізований і знаходиться зараз там на першій, другій лінії чи взагалі на нулі і захищає територіальну цілісність нашу, пояснити їм те, що їм було не дозволено виїжджати кудись, так? А іншим громадянам України от зараз ми вирішили дозволяти. Ну, тобто тут дивіться, насправді тут має бути розумний баланс. Про будівельників кажу, так? От ті, хто виїжджали на заробітки, на якісь будівельні роботи, присилали сюди гроші, і якось за це жили їхні сім'ї, і в економіку України ці гроші завозились. Вони сидять, наприклад, на фронті, люди не поїхали, бо вони там, наприклад, не потрібні, в них немає військового досвіду. Але і виїхати працювати вони не можуть. І вони просто без сенсу сидять тут. Вони не мають користі для держави. Якби вони виїхали, заробляли і присилали сюди гроші, вони, мабуть, дали би більше користі, ніж просто вони дискусії про це ведуться. І я не можу зараз сказати однозначно, що не розглядається варіант не дозволити якимось категоріям працездатного населення чоловічого виїжджати за кордон. Бо я вам скажу, що ті самі заробітчани – це також і валютна виручка, яка зараз відіграє одну з економічних чинників для нашої держави важливо, так? З іншої сторони, я знаю, що всім бажаючим, наприклад, жінкам з дітьми, без проблем держава
не просто сприяла, щоб вони поїхали в безпечне місце, вона вела активні переговори на дипломатичному рівні, щоб ті країни, які їх приймають, надавали їм необхідні соціальні умови для прожиття. Але у будь-якому випадку зараз мені здається, що пріоритетність має бути все-таки залучення цих людей, які зараз або без роботи, або мають, наприклад, досвід в тій самій будівельній сфері, залучення їх до роботи тут. Ну що ви, ми з вами ж прекрасно розуміємо, що при таких руйнаціях інфраструктури і при таких обсягах будівництва, які плануються, треба буде залучати в тому числі і робочу силу фізичну. Якщо є в нас будівельники, які зараз сидять без роботи, то якраз мені здається, що краще думати, як їх залучити тут і дати їм необхідний рівень оплати праці. Ясно, що він не буде конкурентний, наприклад, з європейськими країнами. Я часто дуже чую порівняння, хоча я вважаю його, чесно кажучи, таким не зовсім коректним, що от не можна збирання полуниці в Україні і збирання полуниці в Польщі – це зовсім різні речі по рівню оплати праці. Але давайте порахуємо, що якщо людина їде туди, не маючи там житла і не маючи там… Там зазвичай не дають проживання таким працівникам. Так от, я ж до того веду, що рівень витрат їхніх, так, вони там заробляють більше, але рівень витрат їхній там також високий. Я ж кажу, вони не витрачають зазвичай. Ці, хто на полуницю їдуть, їм дають житло, не дуже комфортне, але дають житло, якесь харчування, якісь обіди, і вони не витрачають. Так, але це не означає, що людина розглядає це як перспективу, в принципі, свого постійного там перебування. І соціологія зараз демонструє тенденцію, що абсолютна більшість українців, які там зараз знаходяться, ну, переважно це жінки з дітьми, але тим не менш чоловіки також, багато хто ще до війни перебував за межами України на заробітках, вони переважній більшості готові і хочуть повертатися в Україну, і це все залежить від, в першу чергу, безпекового компоненту. Так. Тобто, підсумовуючи, ваше персональне ставлення, як моє персональне ставлення, що ми маємо зараз думати в першу чергу не як забезпечити умови для виїзду за кордон, а як забезпечити роботу економіки і залучення цих людей всередині нашої держави. Кожен має на своєму фронті виконувати те, чим він може допомогти державі. Хтось воює, хтось працює, хтось волонтерить, хтось ухвалює закони, хто що може, то і повинен робити. Але якщо з точки зору державних інтересів і економічних тенденцій є певні категорії професіоналів і працівників, виїзд за кордон яких дасть позитивний ефект і економічний ефект нашій державі, то над цим треба думати. От один з прикладів – це, наприклад, українські моряки, які зараз дискусії відбуваються. Але якщо є бажання зробити це швидше, то, повірте, у Кабінету міністрів України є достатньо для цього повноважень, наданих їм на період воєнного стану.